Замість автоматів Калашникова – сучасні пістолети-автомати. Чернівецькі поліцейські отримали нове озброєння. Особовий склад поліції Чернівецької області отримав пістолети-кулемети МП-5 німецького виробництва. Саме цю зброю використовують правоохоронці 50 країн світу. Пістолет-кулемет калібру 9 мм призначений для затримання порушників в умовах міста. Він є зручним у використанні та стійким до несприятливих зовнішніх умов. Інструктори Нацполіції вже розпочали базовий курс вивчення МП-5. Мета курсу – ознайомити поліцейських із технічними характеристиками пістолета-кулемета, навчити поводження з цією зброєю та підготувати особовий склад до її використання під час несення служби. Зброя потужна, новітня, кучна, зручна у використанні. Поки отримали на озброєння зброю спецпідрозділи, очікуємо найближчим часом зброю і в інші підрозділи, починаючи від груп СРПП, також і до дільничних інспекторів.